Ракове містечко своєрідне, з одного боку звичайний 18-тисячний мікрорайон на околиці обласного центру із нічим не примітними уніфікованими будинками, тролейбусними маршрутами і мешканцями, які щоранку звично штурмують ті тролейбуси, прямуючи в центр на роботу. З іншого ж боку, тут невловимо відчувається щось таке, чого не знайдеш в жодному іншому куточку міста. Трохи більше відвертості і категоричності, трохи менша прірва між обіцянками та справами. Може тому, що тут мешкає переважно армійський люд або колишній армійський. Погонів більшість із них давно позбулася, проте виправка залишилась. На початку 60-х років минулого століття, коли в тутешньому військовому містечку розмістили воїнів-ракетників, у Раковому почався справжній будівельний бум. Мов гриби після дощу здіймалися в небо нові житлові багатоповерхівки. Водночас росли інші новобудови, зокрема й тутешній будинок офіцерів, що якимось дивом і досі вцілів та не втратив своєї функції під напором кількох хвиль скорочення українського війська. Вже 40 літ тут проводять дозвілля офіцери та їхні сім'ї. Знайшов притулок під цим дахом і музей 19-ї ракетної дивізії, яка за радянських часів несла бойову вахту в нашому регіоні. Ми плануємо в музеї нашому зробити експонати всіх частин Хмельницького гарнізону. Тобто будуть експонати 8-го полку спеціального призначення, 19-ї ракетної бригади. Розробляємо проект і продовжуємо робити приміщення 19-ї ракетної бригади, тобто ті, що експонати ми зараз вилучаємо в частинах, які залишилися, потім приносять нам ветерани, де колись придбали якісь речі, там зв'язані з РВСН, там буде макет командного пункту, тобто приміщення енергоблока, приміщення систем енергозбереження, систем водопостачання, і так решта. Тут, у невеличкій кімнаті, поряд із майбутнім музеєм, знайшла собі притулок організація ветеранів 19-ї ракетної дивізії, ракетних військ стратегічного призначення і 19-ї ракетної бригади Збройних сил України. Серед скромного інтер'єру найперше, що впадає в око – незвичайна карта, пришпилена прямо до дверей. Колись ця мапа була таємницею за сімома печатками. І, мабуть, не один натівський генерал ладен був би віддати руку на відсіч, аби мати її в себе. Тепер же вона всіяна позначками ракетних шах, що базувалися тут на Хмельниччині у вільному доступі. Хоч дивися, хоч фотографуй, а хочеш – сам фільмуйся поряд з нею. Бо від колишньої тієї грізної і страшної сили зосталися тільки позначки на папері. Здобувши незалежність, Україна похапцем відмовилась від ядерного статусу. Політологи й досі не дійшли згоди в тому, чи варто було перековувати ядерні мечі на беззубі рала. Але, як сказав один із поведерів сучасної України, маємо те, що маємо. Я скажу так, моє теж особисте. Перше, оці всі балачки треба забути раз і навсігда. Ніколи Україна, це неможливо. Ракетно-ядерна зброя – це великі фінанси такі, що я не знаю. Ви знаєте, який у нас стан? Не потягне ні за що. Не потягне. По-друге, не дозволять. Не дозволять. По-третє, виходячи з того, я скажу відверто, ви бачите, як у нас Верховна Рада працює, хто в нас у власті знаходиться. То я зроблю, перекрещуся. Слава Богу, що в нас його немає. Ракетник, що осіняє себе хрестом, видовище колоритне. А з іншого боку, як кажуть бувальці, в окопах атеїстів немає. Як, мабуть, ніколи їх не було серед тих, хто ніс бойове чергування на командному пункті ракетного полку. Оце так званий бойовий відсік, 11-й відсік уніфіцированого командного пункту ракетного полку стратегічного призначення. Ось звідси робилось керування запуском ракет. Тут несли бойове чергування дві людини. Командир дежурних сил або, може, заступник і другий номер. Їм було довірено проведення цих операцій. Оце реально, це не пінопласт, це реальний відсік, фрагмент.
Це насправді не макет, а натуральний бойовий командний пункт. Їм, колишнім офіцерам-ракетникам, які з року в рік спускалися ліфтом у його нашпиговані електронікою надра, тут знайома кожна кнопочка. У тих же, хто сюди потрапив уперше, все викликає цікавість і якесь майже щеняче захоплення. Ну от, пуск, от ви повинні палець положити сюди, бачите, провести пуск. Одновременно, лівою рукою тут, правою рукою там і другий номер там. Так он, якщо там, то я не проверну? Ну, он не проворачивается. Если бы оно все работало, понимаете, мы же это дело все спасли, восстановили. Угу. Надо раскрутить, посмотреть. Ведь. Это же не пенопласт, это реально. Куда пускаем ракету, ведь? Неймовірно, та не виходячи з цього приміщення, колись можна було відправити в небуття половину земної кулі. Іншу половину, не вагаючись, відправили би ті, чиї ракети були націлені на цей бік. Вони були прицелені по нам, на кожну нашу шахту, а ми були прицелені по ним. Хвала Богу, поки що світові вдається балансувати поміж ядерних боєголовок. Досі ніякому безумцеві не спало, та й хочеться вірити, не спаде на думку повернути ключа в пусковій установці. Втім, здійснити пуск самотужки практично неможливо. Пускові операції осуществлялись вдвоєм. Лівою рукою ось тут клавішу натискаєш, правою рукою ось там ключ є, і другий номер, ось ще один ключ. Три положения имеются. Одновременно поворачиваем ключи, загорается транспарант, пуск начался. Вот на этой панели второго номера. Вот, видите, вон, пуск начался. И через определенное время ракеты выходят из шахт, устремляются на свои цели. Хоча і в цій, здавалося б, до найменших нюансів продуманій та вивіреній процедурі знаходились винахідники, які могли продемонструвати, як можна здійснити пуск ракети самотужки. Та на практиці ніхто такого ніколи не випробував. До речі, і пускова кнопка зовсім не червона. Отож, популярні анекдоти про червону кнопку не більш, ніж анекдоти. Ракетний полк стратегічного призначення, таких в Хмельницькій дивізії було 9, мав на озброєнні 10 ракет стратегічного призначення. На кожній ракеті було розміщено по 6 боєголовок індивідуального наведення. Кожна боєголовка була прицілена на свою ціль. Ну, могла долетіти в будь-яку точку земної кулі. От з цього командного пункту можна було запустити залпом, чи послідовно, як команди приходили, 10 ракет. Множимо на 6 – 60. На кожній ракеті, значить, по ядерному потенціалу, було приблизно 60 хіросім. Швидкість випущених ракет сягала 6,5 кілометрів на секунду. Відтак, щоб подолати океан, їм треба було не більше 25 хвилин. Тобто той, хто першим розпочав ядерну атаку, міг прожити на чверть години довше, ніж його візаві. Все, що було вище, дизеля, там, всі ці другі відсіки, кришка спеціально залита парафіном, все було зроблено так, щоб радіація ця не доходила до людей під час ведення ядерної війни. Внизу тільки 12 відсік, там умови для відпочинку, для життя, гігієна, приготування їжі і таке інше. Вот этот унифицированный командный пункт – это самое защищенное сооружение в мире. Почему самое защищенное? Что нужно сохранить жизнь этим двум людям, вот в данном случае на командном пункте, чтобы они оставались живые в самых тяжелых условиях, способны были выполнить задачу. Ну и причем, допустим, если мы погибли, то нашим полком могут управлять соседние полки. Мы можем управлять всей дивизией, допустим. Все було зроблено так, щоб максимально забезпечити виконання бойової задачі. Правда, в чому сенс такого виконаного бойового завдання, до пуття не скаже ніхто. Коли планета вкриється радіоактивним попелом, навряд чи тих, хто вижив під землею, надовго зігріє ядерна зима. Я зараз от на камеру совершенно так скажу, що слава Богу, що це ядерне оружие, за виключенням
Соединенным Штатам Америки применилось, вы знаете где. Это единственная страна, которая его применила. Слава Богу, что оно больше нигде не применялось. Но если хотя бы одна ракета где-то стартует с этими термоядерными зарядами, это будет означать начало конца, возможно, нашей планеты. Поэтому вот я даже перекрещусь, слава Богу, что этого не было, и дай Бог никогда не будет. Но если рассмотреть в плане неприменения, не начала новой мировой войны, то ядерное оружие сейчас играет свою большую роль. Оно выступает как фактор сдерживания. Любой, кто попытается, допустим, развязать войну, ну, это же без участия Соединенных Штатов Америки или Российской Федерации, или какой-то другой страны, которая обладает ядерным оружием, решится на это дело, он будет знать, он получит ответ. До речі, знамениті міжконтинентальні балістичні ракети СС-18 або «Сатана» виготовлялися на українському Південмаші. Тепер, звісно, їх там не роблять. Однак Україна і сьогодні має власні ракетні війська. І зовсім не дивно, що 19-та ракетна бригада Збройних сил України дислокується саме тут, у Раковому, містечку, що має давні військові традиції. Сама ракетна дивізія, яка тут в мікрорайоні розташовувалася з 1963 року, вона припинила існування і була перекваліфікована. І на теперішній час це 19-та ракетна бригада, яка до теперішнього часу є також одною з найкращих в Україні. У компенсацію за відмову від ядерної зброї Україна отримала від Сполучених Штатів певну дещицю грошей. Зокрема, на ці кошти був побудований житловий масив «Ракове-2» для ракетників нинішніх і колишніх. Саме після скорочення мікрорайон Ракове, завдяки цьому скороченню ракетних військ, він ще більше збільшився. Було побудоване ракетне містечко Раково-2. Ну, тут місцеві його називають болгарське містечко, тому що будували болгарські будівельники, але за кошти Сполучених Штатів. 380 мільйонів на той час доларів було виділено саме на це будівництво. Ніхто не знає, як би воно сталося, коли б Україна залишила тоді у себе ядерну зброю. Можливо, що й планети нашої та нас би вже не було. А може, нас би хоч трохи боялися, та й зважали би на нас. Але в історії немає якби. Все склалося саме так, а не інакше.